Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, і в найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі і в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із того, що поговоримо про те, що наш президент Володимир Зеленський під час візиту до Хорватії заявив, що бачить можливість вже у найближчі місяці закласти передумови для завершення російсько-української війни у 2025 році на прийнятних для України умовах. Зеленський, розповідаючи про план перемоги, сказав, що бачить таку нагоду вже в найближчі місяці закласти такі собі підвалини для завершення війни. В жовтні-листопаді, в грудні, як каже президент, в нас є шанси зрушити справи у напрямку миру і тривалої стабільності. Ситуація на полі бою створює нагоду зробити цей вибір. Вибір рішучих кроків, які дозволять закінчити війну не пізніше 2025-го. Ми розраховуємо на лідерство президента Байдена, ми покладаємося на сильні та мудрі кроки Британії, Франції, Німеччини та Італії, щоб принести у Європу мир і безпеку. І розраховуємо на усіх вас. Перед тим він зазначив, що запрошення України до НАТО є першим пунктом його плану перемоги. Загалом, це так вперше, скажімо, нам починають трошки відкривати оцей план перемоги Володимира Зеленського. І перший пункт цього плану – це запрошення України в НАТО. Він ще раз в Хорватії розповів про свій план перемоги, який вже презентував Байдену і кандидатам, а також зараз починає поступово презентувати і показувати, розповідати про нього іншим лідерам інших країн. Зазначив, що якщо його повністю реалізувати, цей план перемоги, Росія втратить спроможність загрожувати Україні або ще комусь у Європі. Перший пункт плану, за словами президента Зеленського, фокусується на тому, що вирішиться проблема дефіциту геополітичної визначеності у Європі. Чи Україна все ж отримає місце в НАТО? Якщо так, і якщо це буде належно підтверджено, Путін програє з геополітичної точки зору. Росія має визнати, що у Європі існують кордони, незалежні держави, і кожна має право обирати своє майбутнє. Правда полягає у тому, що прийняття Росією цієї реальності може початися лише з усвідомлення, що Україна більше ніколи не буде підкорена Росією. Без геополітичної визначеності миру не буде. Також президент заявив, що бачить шанс вже у найближчі місяці закласти передумови для того, щоб російсько-українська війна закінчилася у 2025 році на прийнятних для України умовах. І для цього потрібні сміливі рішення найвпливовіших союзників України. Тим часом, це все пов'язано до однієї теми, Bloomberg з посиланням на близьких до НАТО високопосадовців написали, що західні союзники кажуть, що наш президент Володимир Зеленський готовий взяти більшу гнучкість у питанні завершення війни з Росією. В публікації цій йдеться, що публічно Зеленський виключає можливість торгу щодо українського суверенітету або територій, але в той самий час, як зазначає агентство, українські посадовці дали зрозуміти, що вони готові визнати, що війні треба покласти край. Як зазначено в цій публікації, зміна позиції мала би бути продемонстрована, і частково і була насправді продемонстрована Зеленським на зустрічі у форматі «Рамштайн». Але оскільки його перенесли, то відповідно це все може бути перенесено через початок негоди у Флориді. Відповідно, нашому президенту доведеться показувати цей план. Він вже і так почав, але доведеться показувати ще на контактній оцій групі «Рамштайн», коли з'явиться точна дата її проведення у Німеччині. Так от, в цьому матеріалі йдеться про те, що тиск з боку західних союзників з вимогою представити конкретніший план щодо завершення війни зростає на тлі ситуації на фронті, складнощів з фінансуванням і, відповідно, невизначеністю щодо результатів президентських виборів у Сполучених Штатах. Bloomberg пише, що центральним елементом будь-яких майбутніх переговорів має стати членство України в НАТО. Це питання, яке наразі розділяє українських друзів та партнерів. За словами посадовців, на Байдена чинять тиск, щоб він надіслав Києву пряме запрошення вступити до Альянсу, що, як зазначає агентство, є мало ймовірним, хоча й може стати потенційним козирем на будь-яких переговорах за участю Кремля. Співрозмовник агентства, знайомий із перебігом обговорень НАТО, каже, що будь-яка пропозиція крім повноправного членства, поставить Україну у скрутне становище, коли справа дійде до переговорів про припинення вогню. І за словами цього ж посадовця, нагадаю ще раз, не названого, оскільки Росія розглядає членство України в НАТО як небажаний крок, неясно, яка формула зможе посадити усі сторони за стіл переговорів. Але більш детально про ситуацію на міжнародній арені, зокрема і про це, ми поговоримо з Іваном Усом, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, який є зі мною на зв'язку. Пане Іване, вам вітання і слава Україні! Героям слава! Вітаю вас, пане Фахрудіне, вітаю всіх глядачів 24-го каналу. Давайте почнемо нашу розмову із того, що Зеленський під час візиту до Хорватії заявив, що бачить можливість вже в найближчі місяці закласти передумови до завершення російсько-української війни вже в 25-му році, не пізніше, за його словами, на прийнятних для України умовах. Цікаво, як це має статися, якщо Росія зараз почуває себе в більш вигідному становищі, як на фронті, так і в дипломатичній площині так само. Я думаю, насамперед це твердження президента Зеленського ґрунтується на даних, про які казав керівник розвідки Кирило Буданов, коли під час форуму ЄС, тобто раніше він називався Ялта European Strategy, він заявив про те, що він очікує на серйозні проблеми в економіці Росії влітку 2025 року. В принципі, це не вперше він таке казав, тому що керівник головного управління розвідки в своїй статті, здається, канадському виданню чи інтерв'ю канадському виданню за приблизно 2 тижні до цього форуму ЄС, він якраз також повторював цю тему про те, що він очікує суттєві проблеми в російській економіці якраз в середині 2025 року. І я думаю, що, скоріш за все, це твердження ґрунтується на певних розрахунках, які є у пана Буданова, і, скоріш за все, саме ці розрахунки він надав президенту Зеленському, після чого, власне, була побудована ця теза про те, що є очікування, що у 2025 році ситуація може сильно змінитися, і, в принципі, я не знаю, на чому ґрунтувався пан Буданов, я можу пояснити зі своєї економічної сторони, що могло слугувати подібним, скажімо, що могло бути підґрунтя подібного твердження, це те, що в Росії зараз резерви, які допомагали Росії існувати останні більш ніж 2,5 роки повномасштабної війни, вони вже скоротились до 4,8 трильйонів рублів, це ліквідна частина, там самі резерви понад 12 трильйонів, але ж цікава ліквідна 4,8. Очікується, згідно проєкту бюджету, який російський уряд подав до Державної Думи, що дефіцит по завершенню поточного 2024 року в Росії складає 3,3 трильйона рублів. Тобто, якщо цей дефіцит буде покрито з резервів, тобто фонду національного благополуччя, виявляється так, що там лишилось 1,5 трильйони. Це вистачить на одну половину року. Тобто, а що буде у другій половині, треба буде дивитись. Тому що є ще певні витрати з цього фонду не до завершення календарного року, адже зазвичай саме у грудні. Дуже суттєві запозичення йдуть з фонду національного благополуччя в Росії. Тобто тут ситуація може трапитися раніше, хоча може пізніше, якщо Росія налагодить більш-менш нормальне, скажімо так, отримання грошей від діяльності своїх компаній, тобто від податків або від продажу нафти, але, знаєте, враховуючи оцю тенденцію до постійного підняття облікової ставки, в Росії навряд чи бізнес зможе генерувати гарні прибутки, взагалі працювати йому буде важко. А що стосується нафти, то враховуючи статтю Financial Times, згідно з якою Саудівська Аравія з 1 грудня збирається суттєво наростити обсяги видобутку нафти, то це буде означати, що ціна на неї впаде, і, власне, вже Саудівська Аравія казала, що вона очікує ціну $50 за барель, а нагадую, що російський проєкт поки що бюджету сформований з урахуванням 69,5. Тобто, ось вам, будь ласка, відповідь, що цілком можливо, що у Росії виникнуть дуже великі економічні проблеми, і, повертаючись до тези президента Зеленського, скоріш за все, саме в економіці проблеми примусять Росію не лише сідати за стіл перемовин, а сідати і ввести ці перемовини саме на українських умовах. Тому що у вас все може бути гарно на фронті, у вас, в принципі, все може бути непогано в дипломатичних стосунках з іншими державами, але якщо у вас економіка падає, то вам дуже важко щось робити. І гарний приклад цьому – це Німеччина в часі Першої світової війни, коли Берлін ніхто не захоплював, військових дій на її території майже не було, а Німеччина Першу світову програла. Хоча там і союзники були, і, в принципі, і армія нормальний результат давала німецька, але ж економіка не витрималась. Я думаю, що саме економічний чинник відіграє ключову роль у тезі президента Зеленського. Ну от, насправді, дуже багато новин, які зараз з'являються, вони якби підв'язані до цієї тези, скажімо так, і до того, що відбувається. Bloomberg написали, що західні союзники бачать таку собі готовність нашого президента проявляти гнучкість в плані закінчення війни російсько-української. Більша гнучкість – це от що мається на увазі? Території в обмін на мир? Ну, я згоден, що це негарно звучить, просто це можна назвати будь-яким іншим словом, там, в обмін, чи тимчасова окупація територій і так далі, і так далі. Це ж, по суті, одне і те саме. Але, тим не менш, мені пригадується стаття Financial Times про те, що це один зі способів членства України в НАТО, а відповідно і закінчення війни. Насправді будемо дивитись. Тобто, знаєте, як гнучкість можемо розуміти, що Україна зобов'язується вийти з Курської області. Що ми заявляємо, що ми не хочемо перебувати на території Російської Федерації, ми виводимо свої війська з Курщини. Хтось каже, а навіщо це робити, що раз ви вже зайшли туди, то, як то кажуть, і оскільки там, як виявилось, багато україномовних громадян, то, як то кажуть, якщо Росія каже, що вона хоче звільнити російськомовних в Україні, то що заважає Україні робити дзеркальну заяву і казати, що там є україномовні громадяни, які живуть на території Російської Федерації. Адже, якщо згадаємо історію, то взагалі-то до того, як столицею УРСР став Харків, до нього це був Білгород, до Білгорода була Суджа, до Суджа був, до речі, Курськ. Тобто ось вам, будь ласка, як то кажуть, аргументація того, що це не зовсім чужі для нас землі, бо більше нагадую, що коли був цей обмін територіями між тоді РСФСР і СРСР, я маю на увазі, коли Крим став частиною України, то Україна також дала певні території до Російської Федерації, до тоді ще РСФСР, і фактично Україна, якщо йти на мир, наша гнучкість може полягати в тому, що ми зазначимо, що ми не збираємось повертати свої території, тобто ми погоджуємось на те, що кордони 91-го року вони повинні бути, і тому ми готові відмовитись від наших претензій стосовно тих територій, які Україна віддала Росії в часи перебування в складі СРСР. Це як варіант, тобто безумовно у президента Зеленського багато варіантів може бути на столі, але тим не менш це також буде поступка з боку України, відмова від цих амбіцій. Угу. Ну, до слова, якщо згадаємо за Рамштайн, який перенесли поки що на невизначений термін, чи оцей Рамштайн, який мав відбутися, якраз мав і бути про це. Ну, тобто, його ж перенесли, зрештою могли змінити би просто представництво, там не президенти і не лідери країн, а, наприклад, представники їхніх урядів і так далі. Але ні, вони все ж таки вирішили його перенести. Безумовно, перенесення Рамштайна – це прямий доказ того, що президент США Байден хоче на ньому бути присутнім. І коли через погодні умови, тобто ураган, який вирує в Сполучених Штатах Америки, який сьогодні, наскільки я розумію, дійшов вже до штату Флорида, президент США не може бути поза своєю країною, і відповідно цей саміт міг, як зазвичай підкреслюю, відбутись без участі президента США, але саме через те, що, скоріш за все, Сполучені Штати Америки сказали, що ні, що президент хоче бути на ньому. Тому те, що через ураган він не може бути зараз, це означає, що його треба перенести. Перенести тоді, коли у президента Байдена буде можливість бути присутнім на цьому саміті. Він хоче особисто там бути. Це, до речі, сигнал того, що період між 5 листопада та 20 січня 2025 року, коли буде інаугурація наступного президента Сполучених Штатів Америки, це буде період, під час якого Україна, скоріш за все, буде основним пріоритетом для Байдена. Байден буде дуже багато уваги приділяти питанню України. Ми знаємо про 8 мільярдів доларів, які зарезервовано у якості допомоги саме на цей період. Тобто побачимо, але ж так виходить, що для нього, схоже, перемога України це повинна стати тією історією, завдяки він хоче вписати себе в підручники історії, знову ж таки, на наступні десятиріччя, якщо не сторіччя, що він хоче, скоріш за все, мати імідж президента, який... якщо не призвів до поразки Росії, то зробив все можливе для цього, як свого часу Рейган зробив все можливе для поразки СРСР, просто формально вона вже відбулася при його наступнику президенті Буші. А так, основну роботу зробив Рейган, так і Байден хоче, скоріш за все, зробити всю основну підготовчу роботу. І якщо Сполученим Штатам Америки, верніше, коли їм вдасться, як то кажуть, суттєво змінити владу в Росії, продемонструвавши перемогу Заходу над Російською Федерацією, то всі будуть розуміти, що основи цієї перемоги були закладені значною мірою завдяки президенту Байдену. Угу. Ну, а що стосується, до речі, саміту миру? В Офісі Президента заявили про те, що він скасовується, в листопаді його не буде. Чи можемо ми стверджувати або припускати, що розробляється нова стратегія, зокрема, з урахуванням цих факторів, про які писали журналісти Bloomberg? Цілком можливо, тому що все ж таки, щоб саміт миру відбувся, треба, щоб було розуміння, з чим ми його будемо проводити. Тобто, щоб була візія розвитку світу на наступні періоди. Я так розумію, що поки що ця візія, вона ще не сформована. І багато країн, які могли б доєднатися до саміту миру, і які були на першому саміті миру, вони, скоріш за все, подають сигнали, що, знаєте, ми, звісно, можемо там бути, але давайте, щоб була більша конкретика, плюс, знаєте, зараз світ перебуває в ситуації, коли основні погляди, вони то прикуті навіть не до України, а до Близького Сходу, і ризиків, які генерує ситуація там, всі в очікуванні можливої, давайте так, поки що відповіді Ізраїля Ірану, так, там задекларовано керівництвом Ізраїля ця відповідь, але, знаєте, Іран до цього теж обіцяв відповідь по Ізраїлю, але того нічого не робив, аж допоки не відбулись події на півдні Лівану. А так там, ну ж таки, була тиша, і багато хто вже казав, що Іран, скоріш за все, забув про те, що обіцяв помститись. Так само зараз багато хто дивиться на Ізраїль, думаючи, що він також вирішить не мститись. Тобто зараз від цих гойдалок буде значною мірою залежати, власне, і готовність країн бути на саміті миру по Україні. Бо, знаєте, якщо моделюємо його зараз проводити, то щось мені підказує, що основною його темою буде не Україна, а буде саме Близький Схід. А Україні бажано, щоб все ж таки саме про Україну говорили на цьому саміті, а не про інші паралельні конфлікти, які зараз поки що акумулюють на себе велику увагу світової спільноти. Угу. Ну, якщо ми перейдемо до інших тем, я сьогодні глядачам розповідав про цікаву публікацію, яка вийшла на CNN. Вона про те, що редактор за Washington Post Боб Вудворд написав книгу, яка називається «Війна». І в ній він там посилається, пригадує різні розмови, коли спілкувався він відповідно з посадовцями, які відбувалися, наприклад, між міністром оборони Ллойдом Остіном і між тодішнім міністром оборони Росії Шойгу Сергієм. Ну і загалом він нам говорить цікавий факт з посиланням, до речі, на документи розвідки, що на початку осені 2022 року американська розвідка у своїх звітах оцінювала у 50% імовірність того, що Росія застосує тактичну ядерну зброю в Україні на тлі невдач на полі бою. Ну, оце 50-50 – це якісь, ну, я навіть не знаю, як це прокоментувати. Ну, ми зараз живемо 50/50, коли ми думаємо, запустить ядерну зброю, нехай навіть тактично, чи не запустить. Ну, таке собі оцінювання ситуації війни в Росії проти України. Пане Фахрудіне, одразу рефлексія. Знаєте, є такий жарт математичний, яка вірогідність зустріти динозавра на вулицях Києва 50%. Або так, або ні. Те саме, коли кажуть, що 50/50 Росія застосує зброю чи ні, ну, знаєте, це ось повністю повторює цей анекдот про вірогідність зустріти динозавра 50%, або так, або ні. Тому я не думаю, що ці цифри дійсні. Якщо більш реалістичніше дивитись на речі, то виникає дуже багато питань щодо того, перше, а чи ця ядерна зброя у Росії дійсно є? Бо ядерна зброя була у Радянського Союзу з 1991 року вже нема. Друге, а чи готова Росія застосувати цю зброю, виходячи з того, що може бути кроку відповідь навіть не ядерною, а іншою зброєю, саме для того, щоб показати будь-якій країні світу, що не можна це робити. І врешті-решт третій момент. По яким самим місцям збирається бити Росія, адже удар по Україні означає, що Україна поруч, відповідно, це радіоактивне облако, воно просто прийде до Росії, враховуючи географію, це можливо. А якщо бити по тій же Великій Британії, куди погрожує російська пропаганда, то випадково не в Великій Британії знаходяться капітали, а також мешкають дружини і діти російської еліти, і відповідно, чи виконують вони розпорядження подібного удара, а не, скажімо так, не фізично ліквідують тих, хто може це зробити, а потім може і самого Путіна, адже, знаєте, хоч за 2,5 роки очікуваного перевороту там не трапилось, але історичну роль табакерки в історії, вибачайте за тавтологію Росії, її згадують дуже часто. І зараз навіть, попри те, що не відбулося цього за всі ці 2,5 роки, не виключають, що саме еліта російська, яка все ж таки не захоче втрачати все, що, як то кажуть, вкрадено чесним шляхом, хоча це неможливо, але багато хто з них, прямо скажемо, дуже сильно збагатів на присутності влади, чи захочуть вони це все втратити через амбіції окремої людини, чи все ж таки захочуть, скажімо так, повторити долю окремих людей з оточення Чаушеску в Румунії, коли вони спочатку самі його вбили, а потім почали торгівлю за позицію, коли сказали, що у вас є претензії до Чаушеску, сам його страчено. Які у вас далі будуть пропозиції? Тобто, фактично, це ж буде гарна карта у торгівлі з Заходом для того, щоб лишитись грі. Тому, поки що це забігаємо, можливо, наперед, але це не означає, що цього не трапиться. І, до речі, це не означає, що цього не трапиться 2025 року. Тому що вже не так довго і лишилось. І це, повторюю, повертаючись до початку інтерв'ю з приводу очікувань президента України. В цій самій книзі, не в книзі, у фрагменті цієї книги, який описують журналісти CNN, йдеться ось про що. Остін сказав Шойгу: якщо ви використаєте ядерну зброю, ми переглянемо свої обмеження для України. На що Шойгу йому відповідає: я не люблю, коли мені погрожують. А Остін йому каже: я очолюю найсильнішу армію світу, я не погрожую. Мені цікаво, що це? Бо вони ж відверто фактично говорять, що можуть зупинити війну Росії проти України, але не роблять цього. Прикриватися ескалацією – це абсурд. Це ж з боку Росії, мало того, початок війни з боку Росії, мало того, що це військовий злочин. Це ще й плювок в обличчя абсолютно всьому міжнародному праву. От яке Росія просто взяла, зжала і сказала: ви мені нічого не зробите, захочу нападу на того, захочу нападу на того. І єдина країна, яка каже, ми можемо це зупинити, ми навіть не погрожуємо, ми прямо кажемо, ми це зупинимо. Не роблять цього. Взагалі-то поточна війна, вона створила, як на мене, дуже гарне підґрунтя до глибинної модернізації багатьох світових інституцій. І починаючи з Ради безпеки ООН, де засідає країна, яка фактично розпочала війну, яка загрожує світові наступною світовою війною. Тобто Рада безпеки ООН створювалася для недопущення наступної Великої світової війни. А виходить так, що країна, яка є постійним членом цієї Ради безпеки ООН, вона якраз і штовхає світ до неї, тому тут же треба реформування цієї організації, треба реформування, можливо, ООН, бо ми бачимо, що вона не може справитись з тими викликами, які зараз існують. Реформування також і інших, наприклад, більш близької мені світової організації торгівлі, яка також членом якої є Росія. І попри те, що Росію США позбавили прав, статус України з ринковою економікою, який дозволив їм свого часу бути у, власне, СОТ, вони все одно там лишаються, тому що не передбачено правилами СОТ виключення окремої країни з цієї організації. Це, можливо, до речі, і зміни ЄС, тому що коли окремі країни ЄС йдуть, політика їх йде в розріз з загальною європейською політикою, можливо, там також треба переглянути можливості, скажімо так, виключення країни з цієї структури, адже, ну, дійсно, якщо її беруть за одними параметрами, а потім ця країна через свої дії відходить від цих параметрів, тобто вона не підпадала би під членство в ЄС, обіцяюся, а вони там є, тобто це, як на мене, сигнал, що треба дійсно і тут робити зміни, і, власне, через це є така потреба, але з іншої сторони ми бачимо прямо, скажімо так, майже деградацію рівня політичних еліт, тобто нема людей, які б рівня Рузвельта, Черчилля, або, якщо пізніше період, рівня Рейгана і Маргарет Тетчер, які могли б доволі жорстко сказати, що ми не просто будемо вам казати, що ми сильніша армія в світі, ми просто почнемо щось робити. І дійсно, ось подивіться, Сполучені Штати Америки дуже сильно побоюються навіть дискусії про присутність їх військових в Україні. Пан Макрон, так, він зараз про це не говорить, але він свого часу зробив заяву, що він не виключає цього, чим самим повернув стратегічну невизначеність у ситуацію війни Росії проти України, повномасштабної війни. Адже в Росії почали думати, дійсно, там можуть бути французькі, не лише французькі військові. Так, зараз ці дискусії стихли, хоча завдячуючи Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, виявили, що такі перемовини дійсно є, бо, як повторюю, всі забули, а тут Сіярто каже, а Угорщина не хоче цього. І раз вона не хоче цього, значить дискусія таки є. Ну це, знову ж таки, можливо, питання до трохи майбутніх періодів, не зараз, але тим не менш, бачимо, що США, попри те, що люблять казати, що вони найсильніша армія в світі, вони по факту не готові це робити, і вони дійсно постійно ховаються за цей термін ескалація, хоча, як на мене, через дуже часто побоювання цієї самої ескалації США втрачають своє значення в світі, бо все більше і більше країн, організацій просто розуміють, що США нічого не підуть на різкі кроки, тому починають і далі порушувати світоустрій, і тут, як на мене, США все ж таки повинні нагадати, хто тут головна країна в світі. Ну і стосовно цієї війни, яка, як ви кажете, змінила багато чого і показала про те, що інституції у тому числі потребують змін, принаймні в тому вигляді, в якому вони є зараз. Президент Фінляндії Олександр Стуб заявив, що в сучасних геополітичних умовах НАТО повертається до свого первинного завдання, для якого і створювався – це стримування та оборона від загрози зі Сходу, насамперед з боку Росії. Чи вдасться переформатувати це НАТО? Все ж таки вони насправді не готові берегти мир, попри всі їхні заяви, навіть свій. І це видно по тому, наскільки мало ресурсів і сил вони витрачають на власне переозброєння. Це ми навіть не говоримо вже за нас, що вони могли би це все закінчити, якби надали більше для України. Безумовно, ну, взагалі-то, ну, по-перше, я люблю повторювати, що Україна дала друге дихання НАТО, тому що до 24 лютого 2022 року багато хто вважав, що НАТО взагалі втрачає свою актуальність і НАТО може зникнути. І тут Росія починає повномасштабну війну проти України, всі розуміють, що загроза вона ще є. Знаєте, колишній міністр оборони Великої Британії пан Шапс, він навіть написав на початку поточного року статтю, в якій була така фраза, що якщо ми думали, що епоха війн – це в історії, то по факту виходить так, що епоха війн – це сучасність. І тут, знаєте, ще одна така єврейська фраза, якраз зараз роковини цієї події 7 жовтня, про те, що якщо хтось думав, що розминувся Голокост там на на 50 років, на половину сторіччя, то виявилося, що він розминувся з Голокостом на 15 хвилин. Якщо в тих подій, які там відбувалися в той період. Тобто ми розуміємо, що ситуація вона така, що дійсно дуже багато ризиків воно все ще існує, що НАТО вона повинна бути, що НАТО має своє завдання, і той факт, що такі країни, які не збирались приєднуватись до НАТО, як Швеція і Фінляндія, зараз навпаки йдуть до НАТО, верніше вже прийшли до НАТО, це якраз сигнал того, що все ж таки НАТО потрібно. Не всі країни НАТО, але вже більше з них підвищують свої витрати на безпекові, власне, складові, та ж Польща. Вона вже, якщо я не помиляюся, я чув цифру 4% від ВВП, бо про те, що НАТО вимагає 2, витрачає на цілі оборони. Тобто це все демонстрація того, що потрошку все ж таки країни, які входять до НАТО, вони розуміють необхідність цієї організації і вони готові дійсно робити внески. Так, повторюсь, не всі, але все одно той факт, що ця епоха війн, вона ще є, це, як на мене, позитивно впливає на розуміння необхідності цього альянсу, на його, скажімо так, певну модернізацію. І тут дійсно, щоб НАТО не було профанацією, бо знаєте, ось ми постійно кажемо, що НАТО, 5 стаття, є країни, які під зонтиком НАТО, але 24 лютого, коли Росія напала 22 року, коли Росія, ну ж таки, напала на Україну, багато хто людей з Варшави хотів втікти десь на північ Польщі. Чому? Тому що вони побоювалися, що Росія не зупиниться і дійде до Варшави. І це про тому, що НАТО є, 5 стаття НАТО є, але все одно ця така собі демонстрація з невірою у 5 статтю НАТО, вона безумовно негативно впливає на життя в цьому блоці, і тому, скоріш за все, одним з завдань НАТО є зараз продемонструвати те, що дійсно ця стаття спрацює, а взагалі-то дійсно погоджуюсь з вами, що треба вести більш активну, власне, політику щодо підтримки країн, які і в перспективі хочуть бути в НАТО, і які будуть непоганим додатком до НАТО, адже якщо ми моделюємо, що Україна виграє війну і стає в НАТО, то роль України може бути ролью інструктора. Багато вже було випадків, коли українських працівників запрошували на тренування солдат НАТО не у якості студентів, а саме у якості викладачів, тому що їм є чого у нас повчитись. Ну, зрештою, хотілося б, щоб таких навчань було більше, але це можна організовувати вже, коли Україна буде членом НАТО, у тому числі, але до цього, знаєте, рухаються не так, щоби семимильними кроками. Тим не менш, є ще цікавий момент стосовно теж, напевно, світоустрою. Назвемо це так. В Міністерстві оборони Південної Кореї повідомили, що Північна Корея, ймовірно, направить якусь частину своїх регулярних збройних сил в Україну для підтримки Росії. Поки що думки різняться, що саме це може бути. Аналітики ІСВ пишуть про те, що це може бути гарматне м'ясо. В Пентагоні кажуть, ми за цим спостерігаємо поки що просто. Ну а Південна Корея каже про те, що це можуть бути інженерні війська, які будуть займатися відновлювальними роботами на Донеччині, зокрема. Але як би мали відреагувати на це наші партнери? Все ж таки диктатури об'єднуються, і від цього програємо не лише ми, а й наші західні друзі у тому числі. Безумовно, це є матеріалізація побудови модерної вісі зла, до якої відноситься Росія, Північна Корея, ну Іран там, скажімо, то так, то ні, але все одно багато хто його домальовує до цієї модерної вісі зла. І отже, якщо Північна Корея не лише, скажімо так, снарядами і ракетами, чого вже достатньо, допомагає Росія, хоче ще військових направити. До речі, з приводу інструкторів, нещодавно була інформація, що 6 північнокорейських офіцерів загинули в Донецькій області, тобто вони не просто присутні, вони присутні на території України. Тобто є вже частиною війни, і це не є, скажімо так, люди, які не мають відношення до лав власних Збройних сил, і вони можуть розглядатись як найманці, а не як представники Збройних сил своєї країни. Це, скоріш за все, були саме офіцери Північно-корейської армії, і вони були тут, і якщо вони потрапили під обстріл, значить вони були на території України, а отже безпосередньо приймали участь у війні проти України, тобто сили Північної Кореї приймають участь у війні проти України. Це важливо зафіксувати для майбутніх перемовин. І, безумовно, така активізація Північної Кореї, вона турбує її сусідів. По великому рахунку, після візиту Путіна до Кім Чен Іна в Пхеньян, коли була укладена якась безпекова угода, то була цікава миттєва реакція Ради безпеки і Південної Кореї, де було зазначено, що якщо раніше вони обмежувалися гуманітарною допомогою у відношенні до України, то зараз, скоріш за все, вони будуть переглядати цей підхід і будуть надавати летальне озброєння. Тому що розуміють, що якщо йдуть домовленості між Північною Кореєю і Росією, і Північна Корея, крім снарядів, ракет, може ще щось інше давати, то вони не виключають, що і Росія буде щось надавати Північній Кореї. І це, безумовно, турбує і Південну Корею, і ще одну важливу економіку у світі Японію, яка також побоюється Північної Кореї, провокації, які Північна Корея здійснює, коли ракети вистрілює і які пролітають на території Японії. Тобто зрозуміло, що все ж таки треба, як на мене, цим країнам активізувати свої зусилля для того, щоб не дати цій модерній вісі зла затвердити світі і становити ще більшу загрозу порівняно до тої, яку вони зараз собі несуть. Зрозуміло. Пане Іване, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що змогли долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку зі мною був Іван Ус, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, з яким ми говорили про актуальну ситуацію на міжнародній арені, про те, що зараз відбувається там. Ситуація там теж, насправді, не дуже стабільна. Назвемо її так. Зокрема, і через те, що немає якоїсь єдності в плані того, що робити з цією війною. Немає, не існує плана. Жозеп Борель, до речі, про це не так давно говорив, заявивши, що всі хотіли би, щоб війна закінчилася. Але ніхто не знає, як це має бути. Ну і поки вони думають, наш президент на саміті саміт називається «Україна і Південно-Східна Європа», який проходить у Хорватії, сказав наступне, що якщо Росія досягне своїх цілей в Україні, вона намагатиметься дестабілізувати інші регіони Європи, зокрема Балтійський регіон і Балкани. І каже, що Балкани пам'ятають, що відбувалося у них. Про це пам'ятає Європа. Український спротив російській агресії – це ще одна запорука вашої подальшої стабільності. Якщо Росія досягне своєї цілі, переможе Україну, то без сумніву з'являться нові на кшталт московського режиму. І московський режим буде надалі намагатися дестабілізувати Балтійський регіон, Балкани. Ми маємо зробити так, щоб у Росії не стало сил продовжувати цю агресію, щоб вона не змогла більше загрожувати іншим країнам. Єдиний спосіб зробити це – надати Україні достатню кількість озброєнь. Те, про що говорять наші партнери, що Україна має виготовляти достатню кількість озброєння самостійно, достатню кількість там бронетехніки самостійно. Ну, це фізично неможливо. Ну, якщо Росія не може виготовляти, величезна країна, велетенська, з економікою в рази більшою, ніж в нас, з населенням в 5 разів більше, ніж в нас, з ядерним озброєнням, зі зв'язками міжнародними, очевидно, більшими, ніж в нас, не може забезпечити самостійно свою армію, яка по кількості практично, на полі бою, якщо рахувати, така сама, як і в нас, не може забезпечити їх достатньою кількістю всього, це при тому, що вони втрачають велетенську кількість ресурсів, то як Україна може забезпечити себе достатньою кількістю всього необхідного для того, щоб протистояти країні, яка в рази більше, ніж ми? В 5 разів щонайменше. По економіці, по кількості, от російська економіка 11-та в світі не може забезпечити себе достатньою кількістю артилерійських снарядів. Доводиться просити їх в союзників, в КНДР і в Ірану. Ракетами не може забезпечити себе в достатній кількості, доводиться просити їх в Ірану. Дронами не може забезпечити себе в достатній кількості, треба просити в Китаю. То як Україна має це зробити? Ми далеко не 11-та економіка, нагадаємо собі. Тому єдиний спосіб – це забезпечити Україну всім необхідним. В кількостях, з якими можна вийти з росіянами на паритет. Тоді, можливо, щось зміниться. Інакшого варіанта просто немає. Це не песимістичний, насправді, прогноз. Це навіть не прогноз, це констатація факта. Це реалістичний сценарій, в якому ми зараз живемо. Що ж, на сам кінець цієї інформаційної години є до вас прохання про допомогу для нашого війська. Збирає зараз 24-й канал на міні-екскаватор для Кракена. Це 870 тисяч гривень. І піде це все для Кракена, це підрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Зібрано уже 18%, вже 19% від необхідної суми. Цей транспорт дозволить копати окопи, траншеї, бліндажі і так далі, і так далі, і так далі за короткі терміни. Причому малопомітно. Тому можна задонатити за QR-кодом, який ви бачите на екранах, а можна зайти на сайт fund.24tv.ua і зробити це там. Наперед вам дякуємо. Пам'ятайте, що будь-який ваш донат, він наближає фінальну суму банки, а отже і фінальну її мету. Наперед дякуємо. Зараз робимо коротеньку паузу, але ви не перемикайтеся, бо після мене в студії з'являться колеги, які розкажуть вам найголовніше вже до наступних інформаційних годин.